Змінитися за 7 днів. Вперше в Україні EdCamp Ukraine Lumo Education з Фінляндії оголосили конкурс серед українських шкіл. З 18 лютого фінські спеціалісти проживуть з обраною школою тиждень. Допоможуть виявити сильні та слабкі сторони, проведуть відкриті уроки і тренінги не лише для вчителів та учнів, а й для допоміжного персоналу. Головна мета – стимулювати колектив розробити власну програму вдосконалення. Копіювати чужу систему середньої освіти або пересаджувати фінську школу на український ґрунт ніхто не збирається. Основна мета конкурсу – на практиці познайомитися із досвідом колег і застосувати його в наших реаліях. Як кажуть у Фінляндії, вони не хочуть втрачати будь-якого свого громадяна чи громадянку. Хочуть розкриття талантів і розкриття можливостей для кожної дитини у майбутньому. І нам здається, що Фінляндія – це чудовий приклад для наслідування. На жаль, освіта, вона відстає від потреб сьогодення, і це не є суто український виклик, це взагалі виклик по всьому світу і такий. І ми маємо постійно приділяти увагу тому, щоб найкращі речі втілювати в життя в освітянській сфері. Взяти участь у конкурсі висловило бажання близько 300 шкіл України. Дніпро – одне із найпасивніших міст. Станом на 31 січня лише один заклад наважився подати заявку. Директорка школи номер 144 пані Олена до експерименту готова. Отримувати новий досвід і удосконалювати як навчальний процес, так і підхід до учнів – це необхідність. Але у випадку з фінським конкурсом – не рутинна, а цікава. Треба спочатку глибше ознайомитися з досвідом, а потім впроваджувати його. Тому що є певні проблеми, які існують в Україні в освіті, яких немає у Фінляндії. Ми бачимо у нашій школі освіту, коли ми будемо розвивати кожну дитину в залежності від його потенційних можливостей, розвитку його психічних процесів тощо. Ми дуже чекаємо вчителів, людей, які нам будуть розповідати, нас вчити саме фінській системі. Аби взяти участь у конкурсі, хтось з учителів після обговорення зі шкільною адміністрацією має заповнити реєстраційну анкету та розповісти, що саме і чому хоче змінити в своєму закладі. Часу на це небагато, лише до 2 лютого. Переможець буде лише один в Україні. Кирило Бережний, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.